кажуть, як рік розпочнеш, так його і проведеш. Якщо вірити народному прислів'ю, то баскетбольний клуб «Запоріжжя» у 2021-му наведе галасу в суперлізі. Після перемог над «Київбаскетом» та «Дніпром» наша команда приймала не менш амбітний будівельник. Зі стартової чверті запорізьці прихопили суперника і за рахунок класної гри в захисті отримали 12 очок переваги. Але кияни так просто не здалися. У другій чверті скоротили дистанцію, а на початку третій оформили ривок 10-0 і зрівняли рахунок 48-48. Ми немножечко неудачно почали третю четверть, а будівельник вийшов абсолютно заряджений, попали такі свої броски, і ми десь не доработали. Ну, так і формується команда. Становлення команди відбувається от в такі моменти. Якщо б ми потекли, якщо б ми здались, ну, грош нам ціна. Але запорізьці не здалися. До кінця третьої чверті команда Валерія Плеханова повернула собі плюс 5 у рахунку. І протягом заключної 10 хвилинки просто декласувала будівельник. Вбивча гра Дмитра Тихонова та Ауріма Самаяускаса, непоступливість Олександра Сізова та результативність американців Кефі і Форчуна дозволили господарям оформити вражаючу перемогу над будівельником 96-78. Такі гравці, як Маяускас і Тихонов, просто за счет своего желания, за счет своей агрессивности, они просто, извините, уничтожают таких, как Брайс Джонсон. То есть, не знаю, у меня уже другого выхода нет. Мы будем принимать какие-то меры, потому что так как мы играем в защите, я в моей команде так играть не будут. Приятно, что кроме основной пятерки, сегодня очень хорошо сыграл наш капитан Александр Сизов. Он практически нейтрализовал Бурта. Я считаю, то, что показал сегодня Бурт, это меньше половины того, что он умеет. И это основная заслуга Александра Сизова. Я вообще не могу никому из ребят, которые выходили, предъявить претензии. Все били, все хотели, все желали. И вот это то, о чем я говорю все время на анонсах матчей, о том, что сформировалась химия внутри коллектива. И они верят в себя, верят друг в друга. Смотрите, сколько экстра передач. То есть никто не тянет на себя. Все готовы поделиться мячом. И за счет этого достигается результат. Ну и плюс, я всегда говорил и говорю, дисциплина. Дисциплина в защите, дисциплина в нападении. Через день запорізьці проводили наступний матч чемпіонату проти харківських «Соколів». Суперник приїхав свіжим. Для харків'ян ця гра була єдиною в турі. До середини другої чверті рахунок тримався рівним – 32-32. Потім Запоріжжю вдалося оформити важливий ривок 16-2, в основі якого стали виграні підбирання, блокшоти та результативність американців. Господарі отримали 14 очок переваги за підсумком першої половини матчу. Конец второй четверти провалили, сделали много потерь, 16 потерь за игру. Я считаю, что это совсем негативный показатель. Плюс конец второй четверти, когда два плеймейкера на площадке и сделать столько ошибок, считаю это непозволительно. Третя чверть завершилася нічиєю, а у ході заключної харківські «Соколи» почали активно наздоганяти господарів у рахунку. Через травму залишив майданчик кращий гравець Запоріжжя у цьому матчі Майк Кефі. Проте на останні хвилини мусив повернутися в гру, адже партнери підпустили суперника на відстань 6 очок. Саме дальнє влучання Кефі на останній хвилині стало визначальним у цьому протистоянні. Запорізьці втримали переможний результат і зуміли взяти реванш за поразку в першому колі 81-75. Все, що задумали, практично вийшло. Как бы немножко где-то в третьей четверти опять начали не очень хорошо, но смогли остановить соперника. И уже в четвертой, может, небольшая усталость сказалась, много намазали с быстрого прорыва. А так, в принципе, настроение хорошее у нас, хорошо, что побеждаем, и будем стараться продолжать эту победную серию. Наступні матчі баскетбольний клуб «Запоріжжя» так само проведе вдома. У п'ятницю з Миколаєвом о 18:00 та в неділю з черкаськими мавпами о 14:00. Обидві гри у своєму ефірі транслюватиме телеканал ТВ5. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.